Добрий вечір, 23-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Далі про таке. Школи йдуть на канікули, а виробництво скоротили споживання газу. В Україні діє план економії. Президент закликає народ спільно здолати газовий шантаж Кремля. Звільнені з полону, в обмін на двох російських ФСБшників до України повернулись викрадені Росією прикордонники. Зимовий клопіт. У столиці евакуатори почали прибирати припарковані на узбіччях машини, а вранці знов не пускатимуть вантажівки. Росія вдалась до газового шантажу після того, як Стокгольмський арбітраж присудив російському «Газпромові» сплатити українському «Нафтогазу» понад 4,5 мільярди доларів, Росія припинила взагалі транзити постачання газу в Україну, за який, до речі, вже отримала передоплату. Чим порушила підписані угоди? Тепер керманич російського газового монополіста Олексій Міллер взагалі заявив про початок процедури розірвання договорів з «Нафтогазом». Звісно, це матиме серйозні наслідки для «Газпрому». Контрактами не передбачено право їх розторгнення в односторонньому порядку, і подібні заяви «Газпрому» можуть пояснюватися лише небажанням виконувати свої контрактні зобов'язання. І я впевнений в тому, що якщо це відбудеться, то НАК «Нафтогаз» безумовно звернеться в арбітраж за додаткову компенсацію ущерба, шкоди, які зараз вчинені діями, безвідповідальними діями РАО «Газпрому». Тим часом через морози Україна збільшила споживання газу, і за розрахунками до кінця холодів нам не вистачить близько 10 мільйонів кубометрів на добу. Президент Петро Порошенко закликав усім разом подолати газовий шантаж, скоротивши споживання в оселях і на виробництвах. Зірвати плани Кремля може зниження температури вдома лише на 1 градус. Ситуація, що склалася через зниження тиску в газотранспортних мережах і виникнення дефіциту газу всередині України внаслідок дій російського газового монополіста, загалом контрольована і не несе глобальних негативних явищ. Вже відзавтра Україна буде отримувати європейський газ, заявив прем'єр Володимир Гройсман. Завтра, відповідно до контрактів, які уклав «Нафтогаз», європейський газ буде постачатися в Україну, і це стабілізує, збалансує систему. Але ще більш актуальним сьогодні виходить питання про те, яке я ставлю як пріоритет для нашої держави – енергетична незалежність. Мова йде про те, що ми вже маємо в 2020 році забезпечити комунальну теплоенергетику, забезпечити споживання газу окремими домогосподарствами газом власного видобутку, нічого в країну не імпортувати. З огляду на рішення кризового комітету Міненерговугілля, з 3 до 7 березня включно у Києві буде призупинено заняття у школах, професійних ліцеях та Київському університеті імені Бориса Грінченка. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки молоді та спорту. Оскільки 8 та 9 березня святкові дні, то школярі та студенти відпочиватимуть до 12 березня. Звертаю увагу, що особливий режим роботи навчальних закладів не стосується дитсадків. Щодо призупинення роботи вишів непідпорядкованих міст, то рішення прийматиме сам заклад у межах власної автономії, повідомили у Міносвіті. В Україну з полону повернули прикордонників Ігоря Дзюбака і Богдана Марцоня. У жовтні російські військові викрали їх біля кордону, звинувативши у незаконному перетині. Їм загрожувало в Росії до 6 років ув'язнення. Обмін бранців на ФСБшників у форматі 2-2 відбувся на контрольно-пропускному пункті Гоптівка у Харківській області. Колишні бранці Кремля сьогодні по обіді прибули до Київського госпіталю Держприкордонслужби, де пройдуть медобстеження та за потреби лікування і реабілітацію. У госпіталі Ігор Дзюбак і Богдан Марцонь зустрілися зі своїми рідними та вийшли до преси. Про подробиці свого захоплення у полоні не розповідали. У полон не розповідали, лише повідомили, що росіяни не застосовували до них фізичних тортур. Проте ставилися як до звичайних злочинців, а не полонених. Ми там опинилися разом з тими злочинцями. Це є психологічний тиск.
Внаслідок бойових дій сьогодні загинув український воїн, ще двоє наших захисників отримали поранення. Російсько-окупаційні війська 6 разів від початку доби обстріляли укріплення Збройних сил України із забороненого мінськими домовленостями озброєння. На Луганському напрямку ворог застосував 120-міліметрові міномети по наших позиціях поблизу Троїцького. На Донецькому напрямку противник неодноразово з мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї обстрілював українські опорні пункти у передмісті Авдіївки. Тим часом тристороння контактна група в Мінську оголосила про повне та безстрокове припинення вогню на Донбасі з 5 березня. Заяву поширила прес-служба спецпредставника ОБСЄ в групі Мартіна Сайдіка. Екс-президент України Віктор Янукович, якого обвинувачують у державній зраді, заявляє, що у своєму зверненні до Путіна просив розглянути можливість вести в Крим поліцейську миротворчу місію. Про це він сказав сьогодні під час прес-конференції у Москві. За словами Януковича, у цьому зверненні він посилався на договір про дружбу і взаємодопомогу між Україною і Росією, пропонував провести консультації та вносив пропозицію про введення поліцейської миротворчої місії. Він зауважив, що в листі до Путіна було також інше прохання поінформувати світову спільноту про те, що сталося в Україні. Президент-втікач звинуватив український суд у порушенні процесу щодо розслідування розстрілу активістів на Майдані та про його державну зраду. А російську агресію на сході України назвав громадянською війною. Путіну я не написав не письмо, я написав Путіну обращення. Я написав Путіну обращення такое же, як написав 22 февраля в Донецке, а я ссылался на договор о дружбе и взаимопомощи, который был между Украиной и Россией. И я предложил провести консультации, и я вносил предложение рассмотреть вопрос во время консультаций введения полицейской миротворческой миссии. В Україні наразі майже 600 тисяч неплатників аліментів. Після введення санкцій щодо батьків-боржників в реєстрі опинилося більше 170 тисяч людей, що не сплачують кошти на власну дитину. Найжахливіше те, що заручниками такої ситуації стають власні дітлахи. 11 матусі – одна проблема – аліменти. Жінки не отримували гроші на дитину від горя батьків роками. В Україні таких кількасот тисяч. Олена сама виховує доньку і аліментів від колишнього чоловіка не отримувала жодного разу за всі 6 років. Дуже важко виховувати саму дитину, коли ще вона залишається маленька. Черги до садочку. Тобто потрібно знайти роботу таку, щоб підходили до садочка і до школи. Ну, це важко, це взагалі важко. Якщо ти один і тобі нема кому допомогти, то це важко. Жінка з маленькою дитиною на руках тривалий час намагалася законно отримати аліменти. Та все марно. Після рішення суду я занесла до виконавчої служби. Потім пару років, так, не пару, навірно, рік, взагалі ніякої відповіді не було. Я сама знаходила, де проживає боржник, бо він постійно змінював місця проживання. Переводила в інший район справу, потім знову перевела в Голосіївський. Ну, так от, 6 років. Жорсткі методи боротьби з неплатниками аліментів впроваджує новий закон, прийнятий у лютому. Тепер горе батькам, що заборгували власним дітям понад півроку, ані за кордон виїхати, ані зброю мати, і навіть за кермо не сісти. А ще несумлінність лікуватимуть громадськими роботами. Через правоохоронні органи ми їх пошуковуємо по території країни. Коли ми визначили, де цей горе-боржник проживає, тоді виходить група виконавців спільно з представниками поліції, описують майно, повідомляють боржника про суму боргу. Ще й місяця не минуло, каже міністр, а результати не забарилися. Українські діти отримали понад 20 мільйонів гривень, що їм завинили найрідніші люди. Колишній чоловік Олени боргів поки не погасив, але про це подбають. Вчора в нас була виконання, накладений був арешт на часть його майна. А далі обіцяють більше. Мін'юст вже готує зміни, які забезпечать дитині при розлученні батьків третину спільно нажитого ними майна. Аліна Матвійчук, Володимир Плішаков, телеканал Київ.
У Києві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, пориви вітру 15-18 метрів за секунду, хуртовина, ожеледиця. Синоптики прогнозують, що випаде близько 10-17 сантиметрів снігу. Такі погодні умови можуть призвести до 2-го жовтого рівня загрози порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, ускладнення роботи електричних мереж і комунального господарства. Тож з 4-ї до 10-ї ранку знову буде обмежений в'їзд до столиці великогабаритного транспорту. Комунальники працюють у посиленому режимі. Столична влада просить водіїв за можливості не користуватися власним транспортом і не паркувати авто обабіч доріг. Близько 10 автомобілів сьогодні евакуювали комунальники спільно з поліцією на вулиці Саксиганського. Правоохоронці кажуть, недобросовісні водії там часто паркуються на смузі руху громадського транспорту. От і поплатилися. На рейд, окрім вже звичного хаотичного паркування в столиці, вплинула ще й негода. Через блокування дорожнього трафіку припаркованими автівками снігоприбиральна техніка не може очистити вулиці від снігу. Тож сьогоднішні евакуації і штрафи покликані дисциплінувати водіїв. Эти машины в первую очередь мешают нашему транспорту чистить снег. Мы осознаем свою ответственность перед киевлянами за чистый город, поэтому для нас важно сейчас убрать эти машины и нормально прочистить снег, чтобы завтра люди смогли попасть на работу. Данные транспортные засоби здійснили зупинку стоянку в громадському місті. За це передбачено 510 гривень штраф. За останні 5 хвилин виписали 3 штрафи. Які дані транспортні засоби водії знаходились на місці, ми їм одразу вручили постанову. По 510 гривень. Це максимальний штраф, передбачений цією статтєю. У столиці відбулися автоперегони серед розумних авто. Машини були без водіїв, а керували ними за допомогою програмного забезпечення. Щоправда, змагались мініатюрні моделі. Однак на звичні автівки вони не схожі. Більшість представлених електрокарів без корпусів, тож можна бачити всі механізми, чіпи та датчики. Участь взяли 16 команд школярів. Крім демонстрації мінімашин, які склали власноруч, учні презентували проекти з безпеки дорожнього руху та тривимірного моделювання. Це змагання, яке повністю вписується в концепцію нової української школи, де йде робота командна, формується компетентність командної роботи. Це по-перше. По-друге, це компетентність за IT-технологій. По-третє, це правила дорожнього руху, це безпека дітей, безпека дорослих, це вміння конструювати, це вміння моделювати. Вона є по чорній лінії. Два центральних датчика, вони відслежують чорну лінію, а два крайніх датчика відслежують пусте пространство, біле. Якщо цей датчик замічає чорну лінію, то машина поворачується. 14 рекордів до Книги рекордів України внесли сьогодні на фестивалі сірників. Яскраві, унікальні роботи майстри привезли з різних куточків України. Там і майже двометровий лінійний корабель, картини, потяги, мініатюрні храми, вантажівки і безліч інших неповторних цікавинок. Але найбільше здивування у відвідувачів фестивалю викликав ансамбль музичних інструментів із сірників. Важко повірити, але всі ці музичні інструменти зроблені із сірників. Так-так, цілковито із сірників. Мене дуже часто питають, це ти що, взяв просто і обклеїв гітару з пічками? Ні, я роблю музичні інструменти, щоб вони повністю були абсолютно все із сірників. Це виклеюється в 2-3 шари, скажімо так, як фанера. За перші в Україні, а може й у світі, повноцінні музичні інструменти із сірників ім'я Богдана Сенчука потрапило до Книги рекордів України. Хлопець не лише відтворює інструменти, а й разом зі своїм вчителем музики придумали новий, дуже патріотичний. Нам не вистачало баса, трьохструнного баса. І ми так зацікавилися цим, щоб зробити якийсь бас, але не хотіли брати якусь напрацьовану ідею, яка вже, що такий інструмент є. Вирішили зробити щось своє. Має форму українського герба, що підкреслює український такий, грає басом. І назвали ми його гербас. На першому в Україні фестивалі сірникових виробів встановили з півтора десятка рекордів. Тут і картина, створена без використання клею, і найбільший локомотив з вагонами, і величезне пано. Сьогодні у нас, по-моєму, собственний рекорд по кількості рекордів, дипломового рекорду, який ми роздадимо, їх 14 штук. На створення таких унікальних робіт майстри витрачають від кількох місяців до року. Над цим красеним лінійним кораблем завдовжки 1 метр 78 сантиметрів авторові довелося добряче попрацювати. Бувало таке, що і по ночах сидів, коли
було безсоння. Кожен день робота йшла, тому що було цікаво зробити спочатку весь каркас. Потім було цікаво зробити, щоб він мав об'єм. На цю 2,5 місяці пішло. По 25 часу. На час раніше сідаю. Фестиваль до Всесвітнього дня сірника в Україні проводять вперше, але не востаннє, запевняють організатори. Адже українським майстрам є чим похизуватися. І наступного року його планують зробити набагато масштабнішим. Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Що ж, такою була п'ятниця у столиці. Я з вами прощаюся до завтра. Приємних вам вихідних. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Дніпрі відбулося жеребкування півфінальної стадії Кубка України з футболу. 18 квітня матчі відбудуться у Дніпрі і Харкові. Дебютант Кубка, друголіговий Дніпро-1 прийме київське «Динамо». А у Харкові поміряються силами «Шахтар» і «Маріуполь». На цій стадії, як і на попередніх, визначення переможців у парах відбудеться за підсумком одного матчу. Фінал Кубка України запланований на 9 травня у Дніпрі. Перемога обов'язково буде, особливо якщо кожен зробить свій внесок. Так у Федерації футболу України започатковують відкритий чемпіонат України героїв АТО. У будинку футболу відбулася перша робоча нарада з приводу його проведення. Зокрема, вирішувалося питання формату змагань. Остаточно відомий він буде вже до 15 березня, адже це була перша нарада. Орієнтовні терміни проведення чемпіонату – квітень-жовтень 2018-го. Матчі у групах проходитимуть за територіальним принципом, а фінальна частина змагань пройде у Києві. Також вирішили, що з 18 людей, які є в заявці на матч, може бути 5 військовослужбовців, що не пройшли АТО. Сьогодні у Києві відбулися урочистості з нагоди 25-річчя Національної ліги професіонального боксу України. За цей час Україна отримала 11 чемпіонів світу з боксу. Прорубав вікно у Європу на початку 90-х чемпіон континенту Олександр Гуров, а вже у січні 2018-го найсильнішим у світі став Артем Далакян. Між цими подіями була золота ера братів Кличків. Як сказав у своєму привітальному слові до учасників зібрання, чи не найяскравіший з чемпіонів нині мер Києва Віталій Кличко, професійний бокс справді знають в усьому світі, нехай вибачать інші види спорту, враховуючи футбол. Кожен з тих, хто піднімав синьо-жовтий прапор разом зі своїм чемпіонським поясом, прославляли Україну. А Ліга професійного боксу сприяє цьому, оскільки є єдиним уповноваженим органом, що делегує бійців на професійні бої, від яких шаленіє публіка на усіх континентах. У нас дуже великі спортивні традиції і впевнений в тому, що нам потрібно робити все для того, щоб хлопці та дівчата реалізовували себе, ставили перед собою мету, втілили цю мету в життя і змінили себе, змінили світ навколо себе. І більш того, розвивали спорт. Зараз, знаходячись на посаді мера столиці України, я не можу сказати, роблю все для того, щоб спорт був візитівкою нашого міста, нашої країни. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.